От не вистачає того, що ми завжди відчували в Криму. От я телефоную, у мене діти, внуки тримають пост. І потім кажуть, що ввечері їх збирають, а вони там збираються. Це настільки нам не вистачає. До повернення в Крим ці релігійні традиції нам давали можливість зберегти ідентичність, зберегти свою культуру, зберегти взагалі поняття як народ, який ще жив цими всіма відчуттями Криму, і передавав дітям, внукам. І коли ми повернулись в Крим, для нас це було дуже важливе таке свято, і релігійне в тому числі, тому що ми поверталися до своєї історичної такої прив'язаності до Криму. До нас приїжджало багато емісарів з різних мусульманських держав, але наші традиції ми зберегли, а це і є наша ідентичність.